Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків, разом зі мною працює Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Патрульні разом із представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на єврономерах на території України. У Миколаївській області 32 правопорушника отримали постанови за перевищення швидкості. Сьогодні біля Кабінету міністрів у Києві учасники мітингу профспілок України вимагали підняти зарплати та пенсії. У Миколаєві стало на одну довгожительку більше. Сьогодні свою соту річницю відсвяткувала Віра Чернявська. У середу, 17 жовтня, на перетині вулиць Садова та Нікольська патрульні разом з представниками митної служби і Укртрансбезпеки перевіряли законність перебування автомобілів на єврономерах на території України, зокрема у Миколаївській області. Відпрацювання було по автомобілям на іноземній реєстрації. Перевірялись автомобілі, які, можливо, знаходяться на території України з перевищенням терміну. Правоохоронці зупинили автомобілі Ford і Mazda на єврономерах. Автомобіль Ford рік знаходиться на території України не зареєстровано. Согласно даного документа, встановили, що ваш автомобіль незаконно знаходиться на території України. Далі з вашим в отношении вашего автомобиля будут производиться разбирательство сотрудниками таможенной службы. Все, мы услышали. Протягом дня було затримано 4 автомобілі за порушення митних правил. Ці транспортні засоби завозилися три транспортних засоби громадянами України, але вони знаходились на території України більше одного року. Четвертий транспортний засіб завозився громадянином Литви, також транспортні засоби керував громадянин України, і теж було перевищення сроків тимчасового ввозу. Коли транспортний засіб возиться на митну територію України, він вноситься в базу даних «Інспектор 2006», де є адреса громадянина, фамілія, як його звуть, по батькові. Будемо розшукувати на території Молдови, будемо складати листи, запрошувати їх до нас. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Підняти зарплати та пенсії вимагали сьогодні біля Кабінету міністрів учасники мітингу профспілок України. На акцію з'їхалися учасники з різних регіонів. Зі сцени організатори повідомили, до протесту долучилися близько 20 тисяч людей. Патрульний поліцейський, що чергував на місці кореспонденту Суспільного, розповів, станом на 10-ту ранку представників профспілок під будівлею уряду було близько 4 тисяч. Чекали на прем'єра Володимира Гройсмана. Хотіли, щоб він відповів на їхні вимоги. Акцію почали в парку Шевченка, звідти ходом пішли до Кабінету міністрів. О 13-й годині акція завершилася. Урядовці до представників профспілок не вийшли. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця серед країн світу. Участь у мітингу взяли працівники профспілки миколаївських організацій. Подробиці ми розкажемо завтра. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради підрахували, що розмір збитку від розломаних лавок і урн на вулиці Чкалова склав близько 50 тисяч гривень. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомив начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов. Перший заступник начальника департаменту Олександр Брижатий написав заяву в поліцію з проханням розслідувати випадок вандалізму і змусити порушників – відшкодовувати збиток у розмірі 49 283 гривні. Нагадаємо, що вчора в Миколаєві на вулиці Чкалова поламали 8 лавок і 4 урни. У Миколаєві стало на одну довгожительку більше. Сьогодні свою соту річницю відсвяткувала культурна діячка Віра Чернявська.
У меня было, как вам сказать, доброе отношение к людям. Я дуже любила людей. У мене було, як вам сказати, гарне ставлення до людей. Я дуже любила людей і дуже любила працювати. Я дуже багато працювала. Чесно кажучи, у мене день був розписаний на дві половини. Перша половина – це була робота, а друга – це був дім та сім'я. Я дуже любила родину. Саме з родиною та колишніми колегами з краєзнавчого музею сьогодні Віра Чернявська зустрічає свій сотий день народження. Їй сповнилось 100 років, це велике досягнення. Їй виповнилось 100 років, це велике досягнення. Вона піклується про нас, вона нас дуже сильно любить, і ми її дуже сильно любимо. І вітаємо. Чому навчила? Труду навчила. Уважати рідних і близьких. Заботитися. Заботитися, правильно. Що ще? Спасибо. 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 Віра Чернявська під час Другої світової війни служила медсестрою у шпиталі. Потім почала працювати у будинках культури та миколаївських музеях. Наш музей спочатку був третьої категорії. Благодаря Вірі Павловні. Наш музей спочатку був третьої категорії завдяки Вірі Павловні. Вона добилася розширення штатів, покращилась наша робота науково-просвітницька, поповнились фонди. В результаті музей став другої категорії. Окрім того, було створено під її керівництвом об'єднання 5 філіалів на чолі з головним музеєм краєзнавчим. Віра Чернявська – одна із 8 жителів Миколаєва, яким виповнилось 100 років. Департамент праці соціального захисту населення щомісячно буде перераховувати на банківську установу жителям, яким виповнилось 100 і більше років, 500 гривень з міського бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначили 95-ту річницю з дня заснування закладу. Розпочали з привітань. Керівництво бібліотеки поділилося з присутніми своїми досягненнями та нововведеннями. В закладі зареєстровано близько 7 тисяч читачів. Цифра збільшується. Вікових обмежень тут також немає. Книжки беруть і батьки, які приводять сюди своїх дітей. Бібліотекарі розповідають, заклад розвивається в ногу з часом. Наша бібліотека завжди була новатором. Ми завжди щось нове робили, якісь нові форми впроваджували. Ми намагаємося, щоб дитяча бібліотека була не занадто політизована. Більше намагаємось надати дітям можливість отримати інформацію, корисну для навчання, корисну для творчості, якою вони займаються. Я сюди дуже часто приходжу, полюбляю читати детективи та різні казки та фантастику. У мене розвивається пам'ять та словниковий запас. У понеділок, 22 жовтня, стартує всеукраїнська акція «Намалюй життя в любові, Україна», мета якої – протидія поширенню інформації про продаж наркотиків на вулицях українських міст. Громадська організація «Альтера Плюс» запрошує миколаївців приєднатися до цієї акції. Учасники будуть зафарбовувати на міських будівлях і парканах написи про продаж наркотиків, роз'яснювати людям наслідки вживання наркотичних речовин. Початок акції о 9:00 біля мерії на вулиці Адміральська. З собою потрібно мати фарбу і рукавички. Експерти громадських організацій «Центр протидії корупції» та «Центр соціально-економічних досліджень» КАС «Україна» представили результати дослідження «Яка ціна держави для миколаївців?». Мета проєкту – повідомити містянам про їх частку у формуванні державного бюджету і надати про їх працю контролювати розділ цих коштів. Скільки податків сплачують миколаївці, як ми можемо контролювати розподіл бюджетних коштів та протидіяти корупційним проявам у цій сфері. Про це сьогодні дивіться у програмі «Тема дня» о 19:20 на телеканалі «Миколаїв». Гість прямого ефіру Микола Малуха, експерт громадської організації «Центр соціально-економічних досліджень КАС «Україна», ведуча Анета Рашевська. Долучайтесь до розмови за телефоном 76 92 33. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії о 20:40. Гарного вам вечора!